Всім привіт! Завтра Володимир Зеленський їде до Парижу. Це буде дуже непростий візит, він стане для нього справжнім випробуванням. Взагалі, Париж грає особливу роль для міжнародних контактів України останнім часом. Пам'ятаєте, перший візит Зеленського, потім нормандський саміт у Парижі. Але я думаю, що саме цей завтрашній візит стане не меншим випробуванням, ніж розмова з Путіним у Парижі. Пам'ятаєте, всі кажуть, Париж вартий меси, Парі воб'єн мес. Колись це сказав Генріх Наварський. Він зіграв свою гру, заснував династію Бурбонів. Задача Зеленського в Парижі є чітко переконати наших друзів і партнерів, що тактика Путіна стосовно України – це насправді спровокувати громадянський конфлікт. Він постійно каже, давайте виконаємо те, що домовлено на Паризькому саміті, і тоді йдемо до подальших консультацій в рамках Нормандії. Це реальне бажання штовхнути Україну до громадянського конфлікту, оскільки Росія, звичайно, вона не хоче йти в повномасштабне вторгнення перше. Вона хоче, щоб ми воювали один з одним. І мета цього візиту – завоювати Макрона, завоювати Меркель на свою сторону, пояснити логіку Путіну, пояснити, що те, що зараз відбувається на окупованій території, це не просто окупація, це повзуча анексія з видачею паспортів кожному, хто хоче і хто не хоче. Тотальна зачистка всього українського. Ну і, звичайно, підготовка до виборів в Державну Думу. Він створив там, на окупованих територіях, гірший варіант Росії. І російська тактика зараз або оцей гірший варіант Росії інкорпорувати до нас і спровокувати громадянський конфлікт, або піти в історію «Донбас наш». Від цього паризького візиту буде залежати, чи буде справді трансатлантична солідарність між Сполученими Штатами і Європейським Союзом, нашими ключовими друзями і партнерами.